Радіо НВ. Новий вечір на Радіо НВ. Дмитро Тузов. Так, новий вечір триває. Я Дмитро Тузов. Ми будемо говорити про справу про вбивство Павла Шеремета. Так коротко я сформулював. Зрозуміло, чому не потрібно це пояснювати, розповідати про резонанс, наскільки це важливо. Розповідати про рівень шоку, якого зазнали, я думаю, більшість людей, які сприйняли цю інформацію. В студії зі мною сьогодні Віктор Єгун, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий вечір. Масіна Єм, адвокат. Вітаю вас, пане Масі. Вітаю. І на зв'язку з нами також трошки пізніше буде Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ. Ми матимемо можливість, ви теж матимете можливість, якщо вважатимете за потрібне, поставити йому кілька питань. Шановні, ну кілька днів вже пройшло з моменту спецбрифінгу, який справді став таким шоковим та, для країни. Ну, про це, до речі, всі говорили, включно із міністром Аваковим, із генпрокурором, паном Рябошапкою. Можливо, з'явився додатковий фактаж, яким ви володієте в цій справі, та й можете поділитися, будь ласка. Віктор Ягун починає. Добрий вам всім вечір. Насправді нічого такого нового не з'явилося, крім того, що ми стали свідками значного переформатування в суспільстві, де власне ті особи, які називають себе добровольцями, волонтерами, вони згрупувалися. Почалася така активна протидія всій інформації, яка надавалася Міністерству внутрішніх справ. З'явилися нові факти, які частково спростовують інформацію, яка була оприлюднена на прес-конференції. І насправді нічого такого нового не стало відомо. Більше питань виникло. Наприклад, чому в порушення Кримінально-процесуального кодексу суддя ігнорував деякі докази, які представлялися захистом? Чому слідство не врахувало якісь додаткові дані, які були на поверхні? І так далі. Більше такого нічого. Масій Наєм, будь ласка, ви не є адвокатом у цій справі, але ретельно збираєте інформацію. Правильно я розумію? Я вже не є адвокатом. Вже не є адвокатом, так. Ну, просто з того, що я бачу, позиція правоохоронців поліції, мається на увазі, вони усіляко намагаються натякнути, що СБУ і особисто Порошенко заважав розслідуванню всі ці 3 роки. Яким чином вони це не пояснюють, але сьогодні один близький друг пана Авакова, Сергій Боцман, в телеканалі «Юа-Перший», здається, сказав про те, що начебто саме через втручання пана Порошенка неможливо було це зробити до зміни президента нового. І, в принципі, я розумію, що лінія буде побудована далі саме так, і будуть намагатись виходити начебто на якихось людей в СБУ. Чи це так, чи це не так, насправді було, покаже слідство. Але з обсягу матеріалів, які зараз є, дуже багато речей не клеються, починаючи від того, яким чином це все відбувалось, мотив, з якого вони це робили, ну і, власне, доказів, які були представлені при обранні запобіжного заходу. А ви скептично ставитесь до цієї версії, що впродовж минулих років а слідство гальмувалося, я правильно вас розумію? Так, тому що, в принципі, було достатньо часу. Я нагадаю, що слідство вело, наскільки пам'ятаю, можливо, ви поправите мене, вело не СБУ, а поліція, і в них було достатньо можливостей, інструментарію далі добувати слідство, докази і таке інше. Я не думаю, що якимось чином пан Порошенко сам особисто або СБУ заважало поліції. Окрім того, якщо заважало, де якісь заяви Авакова? Як, в принципі, і не було їх по інших питаннях, по яких у Авакова є скарги на Порошенка. Тобто ви поспіль йшли 4-5 років, щось у вас відбувалось, ви мовчали, а тепер, ну, легко сказати, що це хтось інший винен. По факту ми маємо те, що ми маємо, тому що
було достатньо кількість часу. Ті докази, які зараз є, вони могли спокійно дістатись цих доказів і напродовж 3 років цього не сталося. Ну от, зокрема, Арсен Аваков розповідав про те, що не передано відеозаписи з 4 камер. А як таке могло статися? Да? Пане Вікторе, Віктор Ягун, ви були заступником голови Служби безпеки України. Так, чи вбачаєте ви ці ризики, коли фактично між 2 силовими відомствами існує певний конфлікт? Дивіться, тут виникла надзвичайна ситуація, якої не було ще в державі. Служба безпеки останнім часом, це при зміні президента, вона кардинально відійшла від тої лінії, якою має займатися спецслужба в нашій державі. Тобто, ну, ті основні напрямки, які мають бути за спецслужбою, і крім неї ніхто це більше не буде займатися. Розшифруйте, будь ласка. Це контррозвідувальна діяльність, це захист національної державності і інформаційна безпека, це протидія інформаційно-психологічному впливу, то що крім Служби безпеки в цій державі більше ніхто не буде робити. Але ви сказали, що служба відійшла від тому, що ви подивіться останні інформацію, яку надає Служба безпеки, ну, на будь-якому там на телеграм-каналі, на офіційному сайті, і ви побачите, що основна лінія там десь зі 100 новин 70-80% це корупція, це якісь протидія речам, які, ну, можуть робити інші правоохоронні органи. Це, вибачте, будь ласка, це ви зараз про який період говорите? От буквально от за останні місяці. От зараз, так? Так. І дивіться, і творився вакуум. А вакуум в державі, і тим більше в правоохоронній системі, не може бути. І частково цей вакуум перебирає на себе Міністерство внутрішніх справ. Особливо це було видно під час виборчої кампанії, коли фактично там був створений цілий департамент, який забезпечував, там і прес-конференції ж були, забезпечував безпеку проведення виборів і так далі, так далі. А оця фраза, яка прозвучала, якою зараз всі стібуться, та, там, про арійську расу, там, про небезпеку, ну це взагалі просто, я навіть не чекав від МВС таку фразу в документі, в процесуальному документі, тому що, ну, це просто виходить за рамки здорового глузду, тому що все ж таки поліція має оперувати більш такими, знаєте, кримінальними поняттями, там, винний, невинний, там, є докази, немає, є факти, немає, а абстракція на рахунок арійської раси і її зверхності, це просто, ну, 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 точно не кримінальний процесуальний документ. Згодно цілком, тому що насправді в клопотанні і додатках до клопотання немає жодного доказу того, що це було з приводу якихось там національних питань, арійської раси і так далі. Жодного документу. Тобто, якщо ви щось кажете, дійсно це має бути якось підтверджено. Жодного підтвердження немає. Хоча б нехай була б якась наколка у пана Андрія, але ж в нього навіть наколок таких не було. У пана Антоненка, так? Так, Антоненка Андрія, у Ріфмастера. Тобто в нього навіть немає цих наколок. Я думаю, що це, ну, якщо ми дійсно помиляємось, і це не той підозрюваний, то я думаю, що це направлено саме, знаєте, для промивання мізків наших закордонних партнерів, які бачать людину з наколками, він був в АТО, арійська раса, ну все, значить, точно нацист, тому, в принципі, пан Аваков на правильному шляху. Тобто, на мою думку, це абсолютно... Треба розуміти, на кого це направлено. Слухайте, якщо так далі йти... Я просто зараз про це подумав, що якщо так далі буде йти слідство, то треба буде проводити ДНК-експертизи з приводу походження людини, чи ні? Ну, я до чого веду? Що пан Антоненко сказав, що він наполовину єврей. У мене тут питання, чи може бути єврей представником арійської раси. Може так, може ні. Ну, та? Але от ми з вами зараз спостерігаємо за цими такими міжетнічними дебатами, очевидно. Так? Я дозволю собі маленький коментар. Будь ласка. Саме особа з арійської раси викликає собі адвоката Наєма Масії, який не дуже за різкої раси, ну і то, в принципі, логіка взагалі не в'яжеться. Окрім того, ми з ним, з Андрієм, бачились на бойових в Новгородському, де ми воювали, і бачились на промзоні Авдіївки, коли я воював. І там я не бачив жодної, знаєте, агресії. Ну, буває таке, що люди там, ну, ставлять якось по-інакшому, ставляться до людей з темною шкірою. До мене не було жодних таких, ну, от навіть, знаєте, побоювань не було, що в нього є якісь такі відношення. Тому я думаю, що це така історія безпідставна, яку вони не доведуть. Хіба що, да, ДНК зроблять.
Пане Вікторе, ви зауважили, що служба відійшла від своїх прямих обов'язків, але той же департамент К, який займався корупцією, це ж передали, так би мовити, у спадок. Так, він не був розформований, але і раніше ці функції виконувала Служба безпеки України. Більше того, а якщо говорити про розслідування 2016 року, було зафіксовано, що в ніч перед вбивством зафіксовано представника Служби безпеки України, який там перебував в цей момент, так? Потім була інформація, що він вже колишній працівник Служби безпеки України. Це про Ігоря Устименка мова йде. А потім нібито підтвердилося, що він там представник Служби безпеки України. Все ж таки тоді не було такої активної фази розслідування. А журналісти виявили активність в 2017 році, коли провели власне розслідування. 16-му. Ну, саме розслідування вийшло вже в 17-му. Та, вбивство було в 2016-му, а розслідування оприлюднили вже в 17-му році і збирали все це відео. Та якраз на річницю було опубліковано. Так. Чи не вбачаєте, що затримка все-таки відбувалася? Чи це об'єктивні якісь? Ні, ну насправді, бачите, навіть ті докази, які представлені були на брифінгу, вони стосувалися деяких злочинів, які відбувалися в 18-му році. Тобто, якщо об'єктивно дивитися на ті речі, то можна було б зрозуміти, да, там ДНК, там подібність вибухових пристроїв, зрозуміла маса матеріалів, які мали бути розшифровані, там, бачите, там величезна кількість трафіку і абонементів, які з'єднань і так далі, так далі. Це справді дуже величезна робота, хоча частково вона все ж таки робилася автоматизовано, є спеціальні програми, які то все роблять, ну, сумніваюся, що це було вручну, але разом з тим, зрозуміло, що слідство все одно йшло, але зрозумійте правильно, що наступним кроком, який зараз експерти поставили, я фактично схиляюся до цих, Масім так само згадав це, що я не виключаю, що наступне такий брифінг може просто озвучити теорію про те, що це бойова група знаходилася під куруванням чи контролем співробітників Служби безпеки, і взагалі це все діялося в інтересах колишнього президента. А ось мотив ви зараз. Ну тому що завжди треба шукати мотив. Ні, я не прихильник цієї версії, але просто я так бачу, просто до чого це все ведеться. Я сумніваюся, що це можна буде довести, але насправді це справді збурює суспільство, тому що, ну, якщо не буде беззаперечних доказів, це буде, звісно, дуже. Екс-народний депутат Ігор Мосійчук навіть оприлюднив таку свою версію, що вбивство могло статися заради того, щоб відправити Арсена Авакова у відставку. Ну, це страшно подумати. Дивіться, я думаю, що всі ці версії мотивів, вони не підтверджуються. Тобто, якщо казати про те, що це було для дестабілізації, Павла вбили, дестабілізація сталася? Ні. Коли ми кажемо про те, що це було, щоб відправити Авакова у відставку, вбивство сталося. Авакова відправили? Ні. Ну, в принципі, навіть якщо казати, що це можливо було під керівництвом СБУ, то нащо? Щоб що? Це ж питання було Василія Грицака, який є, наскільки пам'ятаю, однопартійцем чи просто ставленником Петра Порошенка. Тобто, вони самі собі в ногу стріляли? Ну, нащо? Тому, ну, немає логіки якоїсь певної. Я думаю, що це дуже прикольна гра, знаєте, з чим? З якимось, от те, що ви казали, вакуумом, який заповнюється нашою фантазією і фантазією тих людей, які дивляться телевізори. А докази, які оприлюднено, та? Ось цей весь великий масив телефонних переговорів. А, ну, звісно, це дивує, що люди, тим більше, які бували на фронті, вони у відкритому режимі розповідають, називають прізвища, це дивує. Та? Але масив доказів, далі залучення експертів, експерта, якого представили, справді він є авторитетний та займається от вивченням ходи людини, до прикладу, професійно. Він, не знаю, питання є до авторитетності. Він в 11-му році став експертом. Ці експертизи не завжди приймаються судами в Британії. Це можна прослідкувати за тими рішеннями, які є в відкритому доступі. А чому не приймаються? Ну, бо тому що є, ну, там припущень достатньо багато. Є... І, до речі, ця експертиза не вказує, що точно це та особа, вона теж пропускається.
І є певні вимоги до цих експертиз. Там в експертизах чітко написано «імовірно». А Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України, і Масі Найєм, адвокат, зараз зі мною перебувають в студії. Я Дмитро Тузов. Ми послухаємо новини і продовжимо нашу розмову. Новий вечір, шановні. Я Дмитро Тузов. Сьогодні в студії зі мною Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України, та Масі Найєм, адвокат. І так зрозуміло, що ми говоримо про справу, про вбивство Павла Шеремета. І я сподіваюся, що до нас ще підключиться Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ України. Ми зараз говорили про невідповідності, які ви помітили як професіонали у цій справі. Та? Які ще з них ви можете, є такими дуже характерними, які можна відмітити? Віктор Ягун, будь ласка. Ну, саме основне, це все, що стосується алібі. Тому що ті докази, що там люди були там, в той час, коли здійснювався злочин, викликають якісь здивування. По-друге, вбивця, безпосередній вбивця здійснює злочин безпосередньо біля свого помешкання, так само викликає здивування. Викликає здивування, якщо це професіонал, який себе так асоціює, для чого тоді треба було зберегти одяг, якому він ходив. Ну і так далі. Там, для чого було фотографувати камери, які потім можна було б на них засвітитися. Ну, тобто є дуже багато питань, які от так от... Ну, а ви думаєте, що може бути таке, що люди, які засвітилися на відео, це якесь інсценування чи як? От ви ставите це під сумнів, навіщо було фотографувати камери, так? А водночас ми ж бачили жінку, яка це робила на відео. Для чогось це робили? Це можна робити. Є зараз нормальна сучасна техніка, яка робиться це не телефоном і робиться спокійно, не привертаючи увагу, а просто проходячи поруч. Ну, насправді. Це раз. По-друге, не треба було навіть фотографувати, тому що просто якщо розвідник іде, то він фіксує камери і потім говорить, що я бачив камеру там. Для чого фотографувати, що вона дає, не знаю. Масі Найєм, будь ласка, ви... З того, що я можу говорити, я думаю, що, в принципі, те, що бачили всі, дійсно є питання, по-перше, за самих осіб. Ну, чому ці особи? Чому дівчинка, яка займається операціями, чому її обрали, наприклад? Яка її була функція? Чому, наприклад, Андрій? Ну, і звісно, що Андрій Ріфмастер мається на увазі, він... По походці видно, що це не він. По походці, я думаю, певним експертам видно, що начебто він, але... В нього вущі плечі, в нього специфічна структура тіла, борода і таке інше. З того, що ми можемо говорити, дійсно є питання по доказовій базі, тому що вона побудована на припущеннях. Згідно КПК, це прямо заборонено будувати на припущеннях певні підозри або обвинувачення і таке інше. Тому з того, що ми можемо говорити, дійсно це є питання. Так, Віктор Ягун. Я хочу сказати, що я ніякому разі не хочу бути на тій стороні, яка там намагається розвалити справу, тому що от хочу розвалити справу. Мені самому цікаво, кому це було вигідно. А слухайте, вбити... вибачте, будь ласка, але якщо докази залізобетонні, то навряд чи ви там своїми припущеннями розвалите справу. Ми хочемо побачити, власне, тому що ну, настільки це збурює суспільство, і настільки це така, ну, дуже така ментальна... ментальний момент в тому плані, що ну, повністю розриває все, що в нас було. Та? Добровольці, волонтери, націоналісти. Ну як це так може бути? Просто ну, це ті припущення, які просто ну, не вкладаються. Хоча ми перед цим мали приклад злочину, який був здійснений двома представниками колишнього правого сектору. Це злочин, я вважаю, якісно спрацювало. МВС. Це ви який епізод зараз маєте на увазі? Я маю на увазі, коли вбили дитину, була спроба вбити бізнесмена, а вбили дитину.
Ну, та Способолєва, і знаєте, насправді... Я невеличке зауваження, що ми в усіх цих складних справах, ми ж завжди говоримо підозрювані, та? Тому що так. І в тій справі, про яку ви зараз згадали, також ще не було суду. Ну, дивіться, є питання, є справа по Каті Гандзюк, де конкретно є люди, які там були, воювали, вони атошники, це Торбін, пан, і інші четверо виконавців. І вони визнали, до речі. Вони визнали, так. Да, це... Ну, тобто є питання дійсно проблемної атошників після війни. Є це питання. Але ну, не всіх, не всіх. Ви знаєте, от я бачив блог Леоніда Остальцева, ви його знаєте, так? А це засновник піца ветерану. Він просто криком кричить, що не кажіть про всіх атошників, що вони всі потребують психологічної допомоги. У всіх проблеми. І це справді, знаєте, це такий стереотип ну, небезпечний для людей, які... Є проблеми. Є проблеми. Атошники, значної частини. Значної частини, да. Не всіх. Але проблема в чому? Найбільша проблема в тому, що її не аналізує держава. Тобто ми не знаємо, насправді, яка кількість цих проблем є, і які наслідки цієї проблеми є. Тому, в принципі, можна казати про те, що в нас є, ну, по-перше, ми не знаємо, з чим ми стикаємося. Тому а вже потім говорити про ці історії. Але момент дуже такий дивний з приводу того, що на прес-конференцію, на брифінг прийшов пан Аваков, Рябошапка і президент. От в мене питання. При наявності беззаперечних доказів, навіщо було б виходити цим трьом людям до суспільства? Але якщо ви... слухайте, а піар хто-небудь скасовував хіба? І дивіться, ми зараз дивимося саме такі моменти. Мені важливо це з точки зору, чи таким чином була така безумовний такий тиск, сигнал на суддів, що дивіться, ми перші особи в державі вийшли на цю прес-конференцію задля чого? Значить, ми знаємо набагато більше ніж так. Ми вам говоримо. І ми так. Беззаперечно переконані в тому, в їхній провині. А Арсен Аваков цього і не приховує. Він говорить, що оприлюднено десь лише кілька, там, до 5% всієї інформації. То питання, навіщо це робити? Дивіться, якщо ви виходите до суспільства, ви виходите для того, щоб його заспокоїти. Сказати, дивіться, ми знаємо, що це атошники. Ми знаємо, скільки це важливо. Але в нас є ось такі докази. Будь ласка, повірте нам. Ось вони беззаперечні. А не такі, що вони дають... ну, дуже багато питань. А це, вибачте, будь ласка, а це могло бути поясненням, що всі розуміють, наскільки це потужний резонанс? Адже от саме з цієї точки зору мова йде про учасників війни, ветеранів, так? А волонтерів, що суспільство це не прийме, що потрібні пояснення. Оце, власне, є той можливий елемент дестабілізації, тому що дестабілізація сталася не тоді, коли був вбитий Павло Шеремет. Саме зараз сталася дестабілізація, тому що вона внесла певний рух в такий дестабілізуючий в саме середовище ветеранів атошників. І вона спровокувала звинувачення і підтримала звинувачення з російської сторони, які кажуть, ми ж вам казали, дивіться, що там твориться, там, ви там всередині розберіться між собою. Це надзвичайно така небезпечна ситуація. І воно, коли воно йде з таким нахльостом після Парижського саміту, і чому не зробили це перед Парижським самітом? Чому? Чому після нього? Тому що вони... Ви думаєте, що можливі були якісь домовленості? Я не заперечую, ну, не відкидаю цю можливість. Чому? Тому що, можливо, там, наприклад, хочуть показати після тих заяв Путіна, що, дивіться, ми насправді не розділяємо, хто у нас там, у нас всі однакові перед законом. Ми, от бачите, навіть пішли на те, щоб таких от людей, які відомі, військовослужбовці Збройних сил, ми все одно доведемо їхню провину. Тобто воно все в комплексі якось виглядає дуже небезпечно. Але насправді, от то, що було показано на прес-конференції, там є такі декілька таких моментів, які, на які я звернув увагу. Це то, що стосується справді можливих доказів, це ідентичність вибухових пристроїв, це можливі дані по ДНК. Тобто, нам же цього не сказали, нам просто так от вскользь про них прийшлися. Тобто, ці докази, так, вони якраз і є беззаперечні, але поки що ми на етапі таких, поки що, знаєте, розмов. Я звернув увагу також на ідентичність вибухових пристроїв, от по черзі тоді. Існує таке в криміналістиці поняття, як почерк, так? Арсен Аваков, до речі, згадав про ідентичність
вибухівок, зокрема у випадку в Косові, так, на Франківщині, і у випадку із вбивством Павла Шеремета. Але водночас і сам же міністр означив і відмінності у цих пристроях, так, тому що в Косові там пристрій приводився в дію за допомогою мотузки, коли машина їде, та, ну, і прив'язаний там ЧК, наприклад, до міни. А у випадку із Павлом Шереметом пристрій вводився в дію дистанційно, кнопкою. Та? Це суттєві відмінності, чи можна говорити, що це аналогічний клас вибухів? Дивіться, ну, просто для мене, я просто коли був в справі по Косово, по Пумі, уявіть собі, що людина-професіонал, який робить ці вибухівки, він прив'язує це до рычага Range Rover мотузкою. Як це? Не магнітами, а мотузкою. Ні, магнітами, але вони не спрацювали. І друге питання. То при початку руху автомобіля, начебто ця взривчатка просто відпала. Вона не взорвалась, коли відпала. То яким чином вона могла б взорватися при початку руху? Є питання до цього. Наскільки я зрозумів, вона не була введена в дію, тому що вона відвалилася. Дно автомобіля було вкрито пластиком, та, і неолітичний магніт якийсь час тримав, потім він відвалився. І тому не спрацювала чекача чи мотузка. Магнітово працює, воно не працює. В нього ж немає, там, знаєте, сіла батарейка не працює. Він або чіпляється до пластика, або не чіпляється до пластика. Ну, тобто, не можна... Цікаве зауваження. Ну, і ще, і мотузкою прив'язати, щоб що? Не працювало магніт? Ну, тобто, є питання по цих нюансах. І ще, по тих експертизах, які є наявні в справі по Інніпумі, там не знайдено в експертизах ідентичних даних по ДНК Інни і тих, що є на взрівчатку і на волосці біля приміщення цього бізнесмена, ну і на самій мотузці. Тобто до Інни ще є питання взагалі, чи вона причетна до того, чи ні, хоча певні перемовини видірнуті її з того, що було вказано на прес-конференції, ну вони, да, вони викликають якісь питання. І не знаю, чи ви знаєте про це чи ні, але Інні, наприклад, також в ізоляторі пропонували дати телефон, ну, знаєте, нелегально, але вона відмовилась. Вона відмовилась, але її чоловік, я так розумію, до того він погодився. Тобто це такі певні нюанси, які кажуть про те, що вони ще збирають докази. От же питання, що вони робили до цього? Там же був запис, коли вже дружина телефонує чоловікові. Це вона не була в ІТТ. Ні, він вже перебував. А він, так. Да. От йому підклали телефон, звісно, що це контрольована була операція, і їй так само... В ІТТ намагалися всунути цей телефон, але вона відмовилась відповідно. Це виправно трудова колонія. Пане Вікторе, між іншим про записи, так? А те, що вони пролунали, це я про це достеменно не почув, але можливо я це пропустив цей момент, тому що я працював в ефірі, коли ми все це давали прес-брифінг, і також дуже, дуже переживав і хвилювався, звичайно. А чи означає це, що проведено фонологічні експертизи, та і всі ці записи відповідають оригіналам? Чому я запитую? Тому що подивіться, будь-який так званий касетний скандал. В лапках, тому що ми знаємо, що все пишеться зараз на цифровій носії, так? Він супроводжується відповідними заявами людей, а голоси яких схожі. Та, ну, от, до прикладу, з паном Трубою нещодавно яка історія була. Злили певні матеріали, розмови, що не завадило панові Трубі, керівнику Державного бюро розслідувань, вийти на такий же прес-брифінг і сказати, що все це інсинуація, що все це політичний бруд. От те, що пролунало, це означає... Дивіться, яка різниця. То, що Трубу записували не в телефоні, а записували через... В кабінеті. В кабінеті через звукозаписуючу апаратуру. Тобто тут можна сказати, що ідентифікація, де звукозаписуюча апаратура стояла і де вона писала, не проведена. І для того, щоб ідентифікувати Трубу і ту апаратуру, треба провести саме фонетичну цю експертизу, щоб довести, що це його голос. В цій справі трошки інакша ситуація, тому що писали не з якоїсь апаратури, а писали з телефона, який має певний код, емейл, який прив'язаний до певної особи, і ця особа користувалася саме цим телефоном. Тобто ці розмови, вони як ідентифікуються не стільки по розмові, хоча це один з елементів, так само має бути доказів, що це голос і саме її.
А власне, що прив'язка до тої техніки, з якої вона користувалася і куди вона дзвонила. Тут трошки бачите різні речі. Ну так підсумовуючи, тобто це означає, що всі розмови справжні, які ми з вами чули? Я не виключаю, що вони справжні, але я так думаю, що скоріше всього, що вони частково вирвані з контексту. І вони не можуть бути безперечним доказом, вони можуть бути тільки як... частковим доказом. Та? Це те, що називається опосередковані? Опосередковані, так. Віктор Ягон, колишній заступник голови Служби безпеки України, і Масіна Єм, адвокат з нами в студії. Мене звати Дмитро Тузов. Послухаємо новини, і далі у нас буде продовження розмови. За годину до цього... Ти не знав, що відбувається. За годину до цього будь-хто міг скористатися твоєю необізнаністю. Але ти вже знаєш, де і коли отримати головні новини за одну годину. Слухай на радіо НВ. З 12 до 13 година новин. Актуальні події першої половини дня. З 19 до 20 година підсумків. Все важливе, що трапилось за день. Радіо НВ. Дізнайся нове. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Вітаю, у студії Дмитро Васильчук. Новини. Зміцнення гривні має позитивний вплив на економіку, але короткостроково може негативно вплинути на окремі сегменти, зазначило керівництво Національного банку під час зустрічі з представниками Кабінету міністрів. У рамках сьогоднішньої зустрічі йшлося про зміцнення курсу гривні та його вплив на інфляцію і економічне зростання. Відповідно до прес-релізу, в зустрічі взяли участь прем'єр, міністр фінансів, економіки, урядовий уповноважений з питань Держборгу, а також глава НБУ і його заступники. Зустріч у форматі на кав. Мають виключно координаційний характер і є майданчиком для діалогу, а не для ухвалення рішень, наголошується в релізі. Народний депутат Антон Поляков, який був виключений з фракції «Слуга народу», подав заяву про вихід з одноіменної партії. Про це він повідомив в своєму телеграм-каналі. Насправді це вже просто формальність, але потрібно було це зробити. Він також додав, що йшов у політику для боротьби зі старим режимом, а не для того, щоб стати його послідовником. У Міністерстві цифрової трансформації запустили нову рубрику в соціальних мережах. Тепер кожного тижня старшому поколінню будуть пояснювати молодіжні фрази зрозумілими словами. Про це Мінцифри повідомило у Фейсбук. Часто здається, що ми зі старшим поколінням говоримо різними мовами, коли вони не розуміють, що за сторіс і кого ви свайпаєте у Тіндер. Тепер ми робитимемо незрозумілі слова простими. Сьогодні пояснюємо, що таке лол, мем, меседж, месенджер, пост. Написала на сторінці відомства. Словник пропонують показувати батькам, бабусям і дідусям, щоб підвищити рівень їхньої цифрової грамотності. Дмитро Васильчук, Служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Новий вечір на Радіо НВ. Друзі, наш ефір триває. Мене звати Дмитро Тузов, а в студії сьогодні Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України, Масіна Єм, адвокат. І зараз, я так розумію, що до нас долучається Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ України. Та за кілька хвилин, я сподіваюся, що пан Антон буде з нами на лінії, а ми поки що розмовляємо. І, знаєте, ми говоримо про різні обставини. Я слухав коментар, зокрема, оскільки ми говоримо там про певну ідентичність і ту інформацію, яка нам відома на сьогодні, криміналістки Анни Маляр, яка так коментувала стосовно наявності слідів ДНК на вибуховому пристрої. І вона сказала, вони що його там цілували чи облизували ту міну, що залишили. А в інший спосіб можна залишити там сліди ДНК на якомусь об'єкті, як ви вважаєте? Потожереві. Це може бути. Може бути, якщо він дуже там тримав, хвилювався. Він весь був мокрий від того всього хвилювання, і воно могли залишитися. Це може бути серйозним доказом?
Ну, якщо вони доведуть, що вони зняли там цей, зняли ті зразки, і вони співпали з зразками злочинців, то... Наскільки мені відомо по справі Косова, вони дійсно, в них було на СРД, вони слідкували за Інною і Бучею, вони слідкували і знайшли, здається, це навіть було 20 числа серпня місяця, а підставили би вихівку 13 серпня, це 18 рік. Тобто через 7 днів вони отримали на СРД, вони підняли окурок і потім провели по ньому експертизу. Відповідності даних ДНК, ті, що на вибухівці, і так. І по справі по Інні взагалі не підтвердилось, а по пану Бучі та підтвердилось. По пану Бучі підтвердилось, і це може бути серйозним доказом, я так розумію. В принципі, це може бути доказом. Тобто, чи є причетність Бучі до цієї справи, мені невідомо, але припускаю, що може бути. Це пан Грищенко, так? Так. Так. А вас не дивує та обставина, що раніше пан Грищенко пішов на угоду із слідством, коли йому запропонували підірвати теж якогось з бізнесменів в Дніпрі, якщо я не помиляюсь. Наскільки мені відомо, по тій справі він сам звернувся, коли до нього звернулося, він сам начебто пішов чи то в СБУ, чи то куди, не пам'ятаю, я на всій справі не дуже знаюсь, але він сам пішов начебто і потім вже сталося, що сталося, вони документували. Але хочу нагадати, що замовник по тій справі, він зараз на волі, спокійно, без запобіжного заходу. Чи то триває розслідування, чи вже передали обвинувальний акт в суд, мені невідомо, але він на волі, він спокійно собі рухається, тобто все нормально. Замовник по тій справі. По тій справі, так. Так, і у вас не викликає здивування, що Грищенко сам пішов, зробив заяву? З іншого боку, він сфокусував на собі увагу правоохоронних органів, та? Тому що... А вибухотехніків, мабуть, не так багато, пане Вікторе, в країні, я не знаю, кваліфікованих. Тим більше тих, хто можуть виконувати завдання, кілерські завдання, до яких звертаються, так? Ну, бачите, один з доказів, який продемонстрував на брифінгу, це, власне, те, що Буча розповідав про те, що він може зробити вибухівку з будь-чого. Я думаю, що один з варіантів, який був оприлюднений, що він навмисно пішов і здав цю інформацію, тому що в нього не було бажання виконувати це замовлення, а таким чином він ніби себе зафіксував як законопорядну людину, яка співпрацює з правоохоронними органами і немає ніякого там чогось там чорного за душею. І таким чином він себе, можливо, зробив такий собі крок на майбутнє, що до нього не буде ніяких претензій, якщо він буде скоювати злочини в майбутньому. Але сфокусував на собі увагу, та така людина потрапляє в картотеку як потенційний виконавець. Ну, ви знаєте, на мою думку, це взагалі, історія з ним дуже дивна, але вона дуже зручна. Зручна, в принципі, що, людина має певні питання, проблеми з вибухівками. І повірити в те, що він причетний, достатньо легко. Тобто треба трошечки правди, все інше можна домалювати, і воно, в принципі, якось лягає на сприйняття. Але я ж кажу, що якщо питання до Бучі, для мене це в відсотках десь 70 на 30, що він причетний, то по всіх інших є багато питань. А от стосовно всіх інших, стосовно Яни Дугарь. Пане Вікторе, ви згадували довідку. Яку оприлюднили? А є у нас зв'язок зараз. Та у нас є зв'язок зараз. Одну секундочку. Я вмикаю зараз в цей момент. Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Дякую, що відгукнулися. Ми тут зрозуміло говоримо, що про справу Шеремета. Можливо, ви слухали наш ефір. І хочемо з'ясувати і почути вашу позицію. Так? З 2016 року по 2019. Чи справді існувала певна прогалина у слідстві? Та мені сьогодні довелося почути, що адвокати затриманих говорять про те, що вона існувала. Що от є матеріали від 2016 року, а наступні вже від 2019. Що ви можете сказати стосовно цього? Скільки в мене є часу, Петро? Якщо це одна хвилина, це одна розмова. Якщо 5-7 хвилин, це інша. Ну, до 5 хвилин у нас є. Тоді давайте дуже коротко спочатку. Коли лише було цей страшний злочин зреалізовано, ми почали збирати факти, відеокамери, трафіки телефону, ми побачили, що злочин готувався дуже-дуже ретельно.
Ми самого початку побачили деяких странних осіб, в тому числі і молоду дівчину, яка за 4 дні до загибелі Шеремета чомусь фотографувала камеру в цьому місці, чому фотографувала із вимкненим мобільним телефоном. Тобто її трафіка не було. Ми побачили ще чоловіка, який також робив таку ж саму справу. Ми побачили жінку в паріці, в шортах, яка натискала за думкою слідства кнопку. Вона ще досі не встановлена. Ми бачили, що вбивці Шеремета не використовували будь-які електронні засоби зв'язку, коли встановлювали це ніби. Там було дуже багато запитань. Слідство пробуксовувало до літа 18-го року. Після того з'явилася зачіпка. Слідчі вивчали всі факти підривів автомобілів. Було намагання підірвати автомобіль підприємця в місті Косіво на Франківській області, але ця бомба не взялася, вона відпала від його автомобіля, та незалежно від тієї речі. Так, так, пане Антоне, ми знаємо кожа... всю цю інформацію. Так, так. Ну, ви, може, знаєте, а радіослухачі, можливо, не знають. Так от, після того почали слідство і знаходити тих, хто встановив цю бомбу. Далі слідство почало підозрювати подружжя Гріщенків, так званих Пуму та Бучу. Після того була проведена оперативна комбінація, коли одному з своїх друзів, який мав позивний пістолет, була надіслана повідомлення про те, що його викликають на допрос, поставивши ремонт. Ця людина почала телефонувати громадянки з позивним Пума і висловлювати, скажімо так, постереження цього Пума, або інші телефонні дзвінки, які були зафіксовані, опубліковані. Після того цей хлопець застрелився. Ну, давайте так скажемо, просто так люди не стріляються. Після того ми знайшли також зв'язок з молодою дівчиною на прізвище Яна Дугарь. Вона дивним чином її обличчя співпадає з обличчям тієї дівчини, яка фотографувала камери в декілька днів до загибелі Черемети. Після того була замовлена експертиза для експертів, які оцінювали рухи людей. Як люди рухаються, це їх особлива відмітка на все життя, відносно їх, звісно, відносно їх возрасту. І була експертиза зроблена по всім фігурантам. Експерти, і українські, і іноземні експерти з Великобританії сказали, що так, є дві особи, які схожі на тих людей, які підкладали вибухівку під машину. І зараз слідство має достатньо доказів для того, щоб дати підозру цим особам. Наразі, зрозуміло. Пане Антоне, так. Ви нам переповіли так в пришвидшеному режимі все, що звучало під час відомого прес-брифінгу, так? Термінового. Так? Я повертаю зараз до свого питання. Чи вважаєте ви, що слідство гальмувалося впродовж кількох років до 2019 року? Ні, слідство не гальмувалося, але в нас було одне запитання до Служби безпеки України велике, на яке ми зараз будемо очікувати відповідь реально. Тому що коли під час збирання відеокамер в центрі міста ми не отримали відеозаписи з 4 відеокамер. Їх забрали співробітники СБУ. Після того одна з цих записів сплила в фільмі, який був присвячений загибелі Павла Шеремета, за авторством Петра Гната. Цей фільм був опублікований в березні 2017 року. От нам СБУшники чомусь не дали цей відеозапис, а він був достатньо важливий. Він використовується як доказ зараз звинувачення. Це той самий відеозапис, де особа йде в футболці з явно вираженим такою емблемою на спині. Скажіть, будь ласка, я трошки поспішаю, бо у нас небагато часу. А встановити, хто не передав це відео, це реально? А от зараз, саме зараз є питання до співробітника Служби безпеки, і вони про це знають, і офіційно поставлено запитання. І пан Баканов буде нам допомагати встановити, хто ці особи, чому вони зняли записи, не передали їх нам, але, наприклад, зліли це журналістам для фільму. І на це все ми очікуємо серйозно відповіді. Подружжям Грищенків по справі про вбивство Павла Шеремета на цей момент вручено підозру? Подружжю Грищенків не вручено підозру по справі Шеремета. Вони підозрюються в замаху на вбивство бізнесмена Селена Шенківщини. Але це на сьогодні. Як воно буде далі, залежить від перебігу слідства. Масій Найєм хоче поставити питання зараз. Ну, два. По-перше, скажу так, що це дуже дивно, коли пан Аваков виходить, говорить про Пуму і Бучу, наче вони причетні, але тим не менше тих підозр немає, це взагалі порушення. По-друге, хочу нагадати, що дійсно тільки зараз почали уточнювати, чому СБУ не передало, чому це не робилось в 16-му році, 17-му році, 18-му році.
це питання. Але питання в мене в іншому. Я задам питання зараз. Скажіть, будь ласка, а чи є якась експертиза по тій по тому відео, яка би підтвердила або спростувала відповідність цієї особи до Яни? Значить, на цей час, ще раз хочу сказати наступне. Не потрібно думати, що в МВС і в Нацполіції зібралися люди, які хочуть порушити добровольчий рух. Коли ми почали виходити на те, що до цього мов би причетні там лікар, дитячий захворіти або співак, було дуже багато питань. І саме для того, щоб на ці питання знайти відповіді, у нас було достатньо зібрано доказів, щоб пред'явити підозру. От пан Насій Наєм, недосвідчений адвокат, він знає, що підозра це не є ще те, що особа видна. Але є дуже багато співпадінь. Телефони в той час не працювали. Є експертиза, яка каже, що ці люди схожі на за своїми рухами за тих осіб. Є інші докази. Наприклад, от пана Масі Наєма, наприклад, проти мене, і вас, пане Дмитро, немає, я думаю, мінімум 50. А під час обшуків пан Антоненко зробив дзвінки та повідомлення про те, що винесе якусь зелену хейду з дому. Це зелена фігня оказалася половиною міну МОН-50. Нагадаю, що пана Павла Шеремета зірвала саме половиною міну МОН-50, якою зроблено було самодільне вибухове пристрій. І підприємці в Івано-Франківщині також аналогічно своя хотіли зірвати. Тому у нас є питання, і ми маємо право це задавати. А у підозрюваних є захисники, дуже якісні захисники, які мають їх захищати. Далі, в ході судового процесу, суспільства, і ми всі знаємо істину. Пане Антоне, у нас є питання. Так, ми всі не є, ще одне питання, просто застереження, потім питання. Ну, якщо ця справа дуже щільно там продумувалась, дуже дивно, що людина за 4 дні до вибуху робить оце рухи з камерами, а інша людина з принтом на спині йде закладати бомбу. Ну, просто це викликає певні питання, якщо це дуже, дуже сильно продумана історія. Але питання в іншому. У вас немає ніяких застережень щодо того, що Іван Вакуленко, це та особа, яка начебто звонила Пумі з приводу того, що її викликали на допит до головного слідчого управління поліції, що ця особа начебто застрелилась, але там є купа питань, де лежала зброя, що зброя при самогубстві не лежить так, як вона там лежала. У вас, мабуть, є по цьому питанню інформація, то чи у вас не викликається подив? Пане Антоне, і не так розлого, так? Поліція відкрила відразу після загибелі пістолета справу за умисне вбивство. І нам самим було дуже цікаво знати, чи не було це умисне вбивство, щоб його спільники не ліквідували, що казав так, як ціна освіта. Але на сьогодні доказів того, що це було умисне вбивство, немає. І навіть його, скажімо так, товариші, якщо ви чули в їх аудіорозмови, вони знали, що в нього є суїцидальні наміри. Це перше. По-друге, вони раділи тому, що ця людина загинула, хоча не гоже радіти загибелі іншої людини. Вони раділи, як розумієте, тому що це одним свідком стало менше. Але ця справа ще не закрита. Якщо будуть якісь додаткові обставини, що він був битий, ну, тоді це буде справа перекіхованих самогубства на умисне вбивство. Поки що у слідства таких фактів немає. Якщо у когось є, будь ласка, давайте їх. Пане Антоне, та у нас значно більше 5 хвилин вийшло, і це добре, це дуже добре. Фінальне питання. Це серйозна справа, вона турбує все суспільство, і мене особисто, я як і ви знав Павла Шеремета особисто, я хочу притягти до відповідальності не будь-кого, а саме тих, хто це зробив. Дуже коротко зараз, скажіть, будь ласка, в низці медіа повідомлено було, що Антон Геращенко анонсував арешт і розпродаж майна затриманих у справі про вбивство Шеремета. Можливо, це фейки, можливо, ні, там не так. І можливо, там не це так. Неправда. Давайте так, мене запитували про те, чи буде арештовуватися їх майно. Звісно, що за кримінальним процесом, якщо є нанесена шкода, це матеріальна шкода, підрив авто, моральна шкода, то звісно, в такому випадку арештовується майно підозрюваних, і якщо їх визнає суд підозрюваними, то тоді їх майно піде на задоволення інтересів потерпілого. Павла Шеремета є його матуся. Зрозуміло, зрозуміло, позиція зрозуміла. Тут нічого такого немає. Пане Антоне, зрозуміла позиція. З нами на зв'язку був Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ України, а в студії були Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України, Масій Наєм, адвокат. На жаль, час ефіру вичерпано. Дякую за вашу участь. Я Дмитро Тротузов. Дякую за вашу увагу. Слухаємо новини.
Радіо НВ.